канал Сергій. Сьогодні відкриваю нову рубрику подорожей. Найцікавіші маршрути по Черкаській області, Черкаському району. Джерела, озера, річки, болота, мошногір'я, панорами. Все, що цікаве, саме цікаве в нашій області, все буду тут показувати. В частності, сьогодні встав 3:50 для того, щоб поїхати в Черкаський бір і познімати світанок, познімати тумани з дрону. Неочікуваний був сюрприз, додав ще одну локацію в подорож, чому покажу трішки пізніше відео, так що приєднуйтесь, думаю, буде цікаво. Поїхали! Там на посадку, а тут такий туманчик стоїть. Шикарний туманчик. Прямо тут можна було дрон запустити, але трохи хочу далі поїхати. Я доїхав до болота і просто зацініть, який тут туман. Це щось просто неймовірне. Атмосфера на вищому рівні. Я навіть не очікував, що тут буде такий туманище. Обалдеть, зараз підніму дрон і тільки можу уявити, які я застигну тут кадри. Це просто клас. Так, хочу зараз поставити на штатив екшн-камеру і з таймлапса познімати сонце, яке буде отак підніматися. Щось цього вийде, покажу трішки пізніше. Так, ну що, нарешті зробив всі кадри, що хотів. Чесно скажу, на Ірдинське болото взагалі сьогодні не планував. Але в лісі в одному гаю підняв дрон і побачив, що на Ірдинських болотах стоїть просто неймовірно крутий туман. Я все кинув, приїхав сюди, майже нічого не знімав, поспішав, підняв дрон і кадри просто неймовірні. Я в захваті, поробив фото, зробив таймлапс, познімав. Коротше кажучи, не знаю, що вийде на монтажі, але те, що я бачив на екрані з телефону, це просто щось неймовірне. Коротше кажучи, я недаремно встав сьогодні в 3:50 ранку. Це було того варте. Ну що, зараз поїду по лісу, зніму ще пару цікавих кадрів, і на сьогодні буде все. Так, знатоки, чий слід? Я так думаю, що це лисиця. Якраз так по розміру і по формі підходить їй. Ну, а ось такий крупненький слід. Копита. Скоріш за все, що це кабанчик. І він доволі свіжий. Мабуть, недавно тут проходили кабанчики. Круто. Зупинився на перший погляд на такій непримітній посадочці. Чому саме тут зупинився? Ну, ось там за 200-300 метрів, може трохи більше, знаходиться вже Ірдинське болото. Ну і тут непогані кадри, можна познімати з дрона на фоні Ірдинського болота і Черкаський бір. Хочу ці кадри включити в міні-фільм про Черкаський бір і Руськополянське лісництво.
Заїхав десь на середину бору і вирішив тут зняти кадри, тому що окрім того, що це середина бору, ось тут знаходиться, ось виходить Дубільське лісництво, а ось тут Руськополянське лісництво. І я вирішив, що зніму кадри і того лісництва, тому що я планую окремо зняти і про Дубільське, і про Руськополянське, і, чесно кажучи, картина тут виявилася сумною, тому що великі плантації з сухостою сосни. От зараз я показую кадри, особливо в Дубіївському лісництві. Знаю про цю проблему вже не один рік, і кожен рік спостерігаю, що все більше і більше сосни сохне. Але, ну, що настільки великі проблеми, я не знав. Ну, судячи з усього, клімат міняється, і схоже на те, що сосна в нас зникне, тому що щось не витримує вона, і навіть не дивлячись на те, що зараз дощі йдуть, масово йдуть дощі, і цього недостатньо, і шкідники, походу шкідники, знищують дерева. Дуже-дуже шкода. Люблю сосну, люблю сосновий ліс, але маємо те, що маємо. Ось така от свіжа посадка. Подивіться, скільки тут квітів. Картина просто неймовірна. Ось ще одне цікаве місце насадження ялівцю, заказник. Як я розумію, настільки нетипове для нашого регіону насадження, що навіть виділили під цей експеримент ось такий заказник. Сам ялівець, на ньому такі от ягоди ростуть. Ну, крім цього місця, ніде я, в принципі, цього ялівця і не зустрічав. А тут його дуже-дуже багато. На годиннику вже 9 година, а я близько 5 годин вже катаюся по лісу. Ну, звісно, це не тільки рух, а й час на зйомку, але тим не менш, дехто ще не встав, а дехто вже познімав. Не шкодую, сьогодні були класні кадри. Думаю, буде цікаво, приєднуйтесь. На момент виходу відео цього, скоріш за все, я вже викладу відео Ярдинського болота з туманами з висоти, так що в описі буде посилання, хто не бачив, подивіться. Окрім цього, на черзі відео з висоти Черкаського бору, Руськополянського лісництва, Дубіївського лісництва. Далі ще буде багато цікавих подорожей, багато цікавої зйомки з висоти, так що приєднуйтесь, разом будемо досліджувати наш край, далі буде.